Довели до віччаю бійці сил спецоперації, які не отримали бойових виплат і статусу учасника бойових дій, вийшли на пікет під Міністерство оборони. Ці військовики воювали в зоні АТО від літа 2015 року, а в березні 2016-го їх вивели на південь України, до Очакова. Обіцяли згодом демобілізувати і надати статус УБД. Однак потрібні для цього документи раптом зникли. Получилось, что мы какая-то группа фантом. Нас нету в реале. Нету приказов о выводе нас из зоны АТО. Нету наших боевых распоряджений. И вообще секретные документы где-то потерялись. Силы специальных операций в лице командования делают какие-то невероятнейшие усилия для того, чтобы скрыть вот этот беспредел. Бійці вважають, що це особиста помста їхнього командування, тому вирішили захищатися за допомогою розголосу та уваги журналістів. Військові вимагають створення спеціальної комісії, яка розслідувала б зловживання командирів сил спеціальних операцій. Якщо цього не станеться, обіцяють піти на радикальний крок, облитися бензином та підпалити себе. Доведеться мені стати зрадником для своєї родини. Покинути свою жінку вагітну, тому що я не хочу, щоб моя дитина, яка зовсім скоро народиться, жила поруч з такими скотами, як ці.